В даному випадку я цю тезу можу розкрити кількома речами. По-перше, можливості для професійного росту, для професійного розвитку студента в Острозькій академії поза навчальним процесом, можливості для дозвілля поза навчальним процесом, про що скажуть далі мої колеги. Далі індивідуальний підхід до студента – це є також врахування потреб та інтересів наших студентів впродовж навчання. Такі речі ми забезпечуємо в зв'язку з тим, що для студентів першого-другого курсів серед викладачів є куратори, які безпосередньо індивідуально з кожним студентом мають можливість контактувати, знати всі їхні потреби, якісь їхні побажання і так далі. Також в подальшому для того, щоб наші студенти були конкурентно спроможними на ринку праці, ми на старших курсах передбачаємо можливість індивідуального навчання, а саме навчання за індивідуальним планом. І таким чином студент правничої школи Острозької академії, завершуючи навчання, має можливість, крім диплому, мати вже певний практичний досвід, який допомагає в подальшому працевлаштуванні.